студії Мар'яна Басалига. Вітаю. Вчора на Прикарпатті рятувальники знайшли туриста з Києва, який зник 7 березня у районі гори Вухатий Камінь. Телефонний зв'язок з туристом був відсутній. Повернутися додому він планував 9 березня, однак не повернувся. У неділю об 11:40 туриста знайшли в районі полонини Шишорська. Як повідомила речниця головного управління ДСНС в області Світлана Бабушкіна, хлопець стомлений, проте його стан задовільний. Наразі рятувальники здійснюють супровід туриста з гори до СМТ Верховина. Як вдалося з'ясувати, турист провів весь цей час в одній із колиб в гірській місцевості, ну і сподівався на допомогу рятувальників. І рятувальники знайшли його і зараз здійснюють супровід. Мистецький проект «Безкінечна подорож» або «Енеїда» презентували у суботу, 10 березня, в Івано-Франківську. Автори називають його мультимедійним колажем. Над ним працювали близько року. Постійно доповнювали та вдосконалювали деталі в сюжеті. Власні вірші й фрагменти есеїв Юрія Андруховича, що резонують з поемою Івана Котляревського, а також уривки з самої «Енеїди». Сучасна анімація та ілюстрації «Енеїди» різних років, електронна музика та класичні твори. Усе це у рамках мистецького проекту «Безкінечна подорож» або «Енеїда» представили глядачам в парасольковому цеху на ревіталізованих площах заводу «Промприлад». Тішило, ну, як багато було людей, і як уважно приймали, як трохи передчасно почали аплодувати. Тобто в нас ще цілий номер залишався, всі вже вирішили, що це фінал. От, ну, це означає, крім всього іншого, що дуже так сприймали зі щирою душею. Автори називають проект мультимедійним колажем. За їх задумом, у ньому поєднано сучасне і минуле. В чому концепція? Якраз в поєднанні такого не дуже поєднуваного матеріалу і відкритості до абсолютно такої нової, мені здається, форми лекції. Ось. І я коли працювала над цим, то можу сказати, що для мене це відкрилося як такий величезний гіпертекст. Івано-Франківськ став третім містом, де презентували «Безкінечну подорож» або «Енеїду». Раніше її показали у Києві та Хмельницькому, а вже згодом її побачать ще у 6 містах на сході України. Мар'яна Басалига, Дмитро Самарський, ТРК Карпати. 10 франківчанок поборолися за першість у автослаломі. В Івано-Франківську такі змагання стали вже традиційними. Їх влаштовують ще з 2006 року. Деталі в сюжеті. Швидкі, технічні та граційні. Франківські водійки поборолися за першість у автослаломі. Автомобільне свято «Автоледі» 2018 відбулося сьогодні, 10 березня, в Івано-Франківську. Вже традиційно захід організовує Прикарпатський автоклуб. Перед учасницями стоїть завдання проїхати правильну схемку. Це є одне завдання, а є ще два завдання окремих, то наразі секрет, там треба буде забрати, скажімо, ляльку, посадити в машину, пристібнути, потім проїхатися, потім. Ну, такі цікаві завдання, які, я думаю, що кожна жінка використовує в повсякденному житті. Розпочалося автосвято кваліфікаційними заїздами учасників. Цьогоріч до участі зголосилося 10 жінок. Під номером 9 стартує патрульна поліцейська Олена Якуб'як. Це такий супер захід, що, я думаю, кожній дівчині, не тільки поліцейському, потрібно вдосконалювати свої знання керування автомобілем. Тому що у нас дуже багато стається ДТП на дорозі, і я би хотіла, щоб кожна з нас пробувала свої сили. І тим більше, це конкурс, це завжди цікаво. Змагання тривали понад 2 години. За результатами 3 заїздів першість здобула Анжеліка Самченко. Вона серед учасниць наймолодша, їй 22. Каже, участь бере вже не вперше, але на перемогу не сподівалася. Я вже брала участь в таких змаганнях, я їх обожнюю, я кожного року обов'язково стараюсь не пропустити їх. І загалом враження дуже чудові, того, що це моє спорт, швидкість і машини, мотоцикли. І те, що я сьогодні отримала перше місце, я дуже здивована, тому що була досить сильна конкуренція, так як дівчата теж вже старші, їздять більше і більший стаж. Ну, для мене це дуже несподівано. Учасниць з 3 кращими результатами нагородили почесними кубками. Окрім того, усі водійки отримали подарунки від спонсорів. Мар'яна Басалига, Роман Кочержук, ТРК Карпати.
Це поки всі новини. У студії працювала Мар'яна Василига. Наступний оновлений випуск новин у прямому ефірі дивіться о 8:30.